Grazie. З 5 листопада починається голосування за проекти громадського бюджету. 24 пропозиції з 95 комісія відхилила. Тож за голоси одеситів та кошти з громадського бюджету будуть боротися автори 71 проекту. Приблизно половина – це ідеї щодо будівництва дитячих та спортивних майданчиків та благоустрою міста. Это сквер на переулке Вице-адмирала Жукова. Мы сделаем там плитку, ну, покрытие с плитки, посадим новые, ну, зеленые насаждения, скамейки, бордюром оградим все деревья, то есть, ну, приведем в порядок сквер. Постоянно ездя по Канатной, я вижу, этот стоит памятник, заброшенная территория вокруг. Что за памятник? Это получается возле МХ-банка Приморской администрации, вот как идет трамвай, с левой стороны он такой белый, тут, кажется, в глубине. На что пойдут гроши и сколько вам потребно? Мы просим 1 300 000, то есть это обновление полностью монумента, скамейки, детская площадка, полностью постройка зеленого насаждения. Редакція вже готова до голосування та навіть склала свій власний рейтинг улюблених проєктів. Ось як виглядає наша суб'єктивна топ-п'ятірка. Максим Коваленко порахував, щоб створити у центрі міста куточок тиші та гармонії, який може бути ще й туристично привабливим, потрібна 491 тисяча гривень. Четверте місце в суб'єктивному хіт-параді редакції займає проект арт-гойдалки водоспаду за 1,5 мільйона гривень. Відкриває нашу трійку найкращих пропозиція Андрія Войнікова – створити у центрі міста вуличну арт-галерею. Проект коштуватиме 1,5 мільйона гривень. На другому місці – проєкт голографічного пам'ятника крутому одеському архітектору Леву Влодику, тому самому, який побудував пасаж. Перше місце редакція віддає корисному проєкту. Ганна Кузьміна пропонує створити браслет з QR-кодом для літніх та хворих людей. Якщо комусь стане зле на вулиці, медики можуть швидко зчитати інформацію з браслета. На проєкт потрібно 500 000 гривень. Туда можно заложить огромный объем информации. Если это касаемо одиноких людей, у которых есть какие-то медицинские противопоказания, то в данном случае это может быть сахарный диабет, рассеянный склероз или так далее, и так далее. То есть там просто будет даваться необходимая информация. То есть у нас, как раньше старики ходили, да, с записочками, там, бабушки и так далее. То есть какая записка, где записка? То есть потерялся, просим найти. Онлайн-голосування триватиме місяць – з 5 листопада до 4 грудня. У 2019 році у громадському бюджеті Одеси 80 мільйонів гривень. Редакція.